Мої вітання усім, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Далі в нашій студії обговорюємо політичну ситуацію в країні, зокрема і результати парламентської роботи. У нашій студії народний депутат України, секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони Іван Вінник. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, спочатку до результатів парламентської роботи. На сьогоднішній день Верховній Раді вдалося ухвалити усі 4 топ-реформи, анонсовані на цю осінь як пріоритетні. На вашу думку, завдяки чому це вдалося? Адже більшість експертів, і це не секрет, передрікали складну і непродуктивну осінь. Я не знаю, чим керувалися експерти, чи дійсно вони вникали взагалі в суть питань, які обговорювалися, чи брали вони участь в засіданнях комітетів, чи вони робили пропозиції по удосконаленню тих базових документів, які вносилися на розгляд Верховної Ради. Але менше з тим, дискусія і погодження, робота депутатів в комітетах дозволила, власне, вийти на компромісні рішення, які по великому рахунку на 70-80% відповідають баченню уряду, коли вони реєстрували відповідні правозаконодавчі ініціативи. Це важливо, що ми почали цим займатися. Ми міняємо взагалі підходи як до пенсії, так і до медичних питань, тому що що стосується пенсії, дійсно треба міняти філософію того, що людина має самостійно визначати, скільки і коли вона буде отримувати пенсію. Перехід до накопичувальної системи, який передбачається, він, власне, чітко визначить, що людина, власне, буде самостійно обирати, скільки вона буде працювати, скільки зі свого доходу, а не зарплати, вона буде відраховувати відповідні фонди. Держава буде забезпечувати збереження накопичення та, власне, збільшення цих відкладень, і, власне, людина таким чином буде виходити на пенсію і мати відповідні статки, за рахунок яких вона може бути жити. Це норма з 19-го року, так, згідно? З 18-го року, так, буде це починатися, механізм впровадження. Медична реформа, вона кардинально міняє підход до того, що держава більше не фінансує саме медичний заклад, а фінансує медичну послугу. Ну і, власне, сам споживач медичної послуги зможе оцінювати її якість і, відповідно, приймати рішення, в якому медичному закладі ця послуга буде надаватися. Таким чином, конкуренція вводиться в медичну галузь, а конкуренція завжди призводить до поліпшення якості і, як правило, оптимізації цінової складової. А судова реформа – це, безумовно, вимоги українського суспільства. Ми забезпечили проведення вільного відкритого конкурсу в Верховний суд. Наразі всі бажаючі могли взяти участь. Відбір кандидатів, претендентів відбувався в прямому ефірі, тому я не думаю, що в когось є якісь зауваження з цього приводу. Власне, дискусія про антикорупційний суд, яка зараз точиться, на якій деякі політики або псевдополітики намагаються спекулювати, вона насправді має суто популістичну складову, тому що саме президентом України, коли він пропонував зміни до судової гілки влади, вже було анонсовано, що Україна буде мати антикорупційну палату або суд, які будуть займатися суто специфічними складами злочинів, передбаченими статтями Кримінального кодексу, пов'язаними зі вчиненням корупційних правопорушень. Тому наразі вже в бюджеті на 2018 рік передбачені відповідні видатки. Якщо дійсно... Чи свідчить про те, що наміри дійсно є, так? Наміри дійсно є. І якщо дійсно є сьогодні запит суспільства, щоб ми окрему гілку в системі судової гілки влади виділили, яка буде займатися антикорупційними питаннями, ми можемо це зробити. Але я хочу зразу зробити оговорку в частині того, що якщо дійсно хтось з тих радикально налаштованих або революційно налаштованих політиків, які намагаються собі зробити піар, пропагандуючи ідею створення антикорупційного суду, дійсно гадає, що ця гілка або частина судової гілки влади буде якимось чином залежна або контрольована або з боку громадських активістів, або з боку українського суспільства, або з боку окремих монопольно уповноважених антикорупційних органів, вони помиляються. В будь-якому випадку, якщо навіть палата або окремий суд буде створений, він буде повністю незалежний, як це передбачає Конституція України, від інших гілок влади або інших суб'єктів і інституцій держави. Таким чином, саме це є засада демократії, засада верховенства права в державі. І якщо ця палата буде створена, вона буде повністю незалежна і буде керуватися чинним законодавством, Конституцією України.
і іншими речами. Тому ніхто не буде мати ніякого незаконного впливу, і тут немає ніякої сенсації. Ви згадали лише одну з вимог протестуючих і частини народних депутатів. Чи так само усі інші вимоги є політично заангажованими, на вашу думку? По-перше, я б не назвав цих людей протестуючими в розумінні, особливо з огляду та в контексті тих мирних протестів, які відбулися в Україні під час майданів, під час Майдану Гідності, в тому числі, де люди виходили за покликом волі, серця, душі і виключно з метою ідентифікації України як нації, з метою змін не для себе, а для держави. Тут ми бачимо зовсім іншу складову. Люди вийшли, перш за все, борючись за власні персональні інтереси. Тобто це мета цього так званого протесту, власне, не є удосконалення законодавства чи його змінам. Вимоги можуть бути будь-які. Головна вимога, насправді, з якою вони прийшли сьогодні під Верховну Раду, це є переділ влади в Верховній Раді в країні в цілому. Але вони, це, певно, що претензія більше до політиків, ніж до людей. Ну, людей, політиків, яка різниця? Я маю на увазі людей, які на вулиці, тобто, які не мають до того перерозподілу влади, про які ви кажете, жодного відношення. Ми знаємо чітко, що є група людей з Верховної Ради, там Стефан Найєм, Заліщук, Лещенко, Соболєв, колективний, якийсь Семенченко, тощо, які є представниками окремих політичних партій, які пройшли по списку в парламент. Вони зараз займаються власними політичними проектами і вважають необхідним, на їхню думку, зараз створити ситуацію, коли президент, на їхню думку, може призначити позачергові вибори, і вони вважають, що можуть отримати таким чином більше влади. Цей протест має штучну природу. Українське суспільство це розуміє, що тут немає нічого щирого, немає ніякої складової загальнодержавницької. Саме тому ми не бачимо підтримки ані з боку киян, ані з боку України. А на площі мітингує 150 людей, які, я переконаний, мають якісь мотиваційні чинники, які відмінні від щирого бажання змінити щось в державі на краще. Вони виключно виконують вказівку з метою розхитування ситуації, їм, власне, цього не вдалося. Ми не бачимо суспільної підтримки, і це є результат, на жаль, цієї акції, яка, на мій погляд, провалилася ще з першого дня, в вівторок, коли вона... Пане Іване, але незважаючи на це, ми бачимо, що порядок денний парламенту змінився, і навіть розглянути одна із перших вимог – це депутатська недоторканність. Тобто парламент має дослухатися до таких вимог? Парламентський порядок денний не змінився. Президент скористався своїм правом внесення невідкладного законопроекту. За ініціативою президента, керуючись регламентом в зв'язку з розглядом невідкладного законопроекту, внесеного президентом, ми зобов'язані як парламент були його розглянути. Безумовно, ми розглянули і альтернативний депутатський законопроект, по-іншому це не було можливості по-іншому це зробити. В парламенті ще до початку цієї акції було зареєстровано 5 законопроєктів про вибори народних депутатів, ще 2 законопроєкти про створення взагалі нового документу виборчого кодексу. Ці всі документи не знайшли підтримки наразі в сесійній залі, і питання зміни виборчого законодавства народних депутатів буде проводитися ще відповідні консультації всередині Верховної Ради. Ну, а взагалі, на моє глибоке переконання, ну, напевно, якщо говорити про принципи, не зовсім коректний принцип, коли самі депутати змінюють для себе виборче законодавство. Можливо, треба взагалі порушувати питання, що зміна виборчого законодавства народних депутатів Верховної Ради має якимось чином врешті затверджуватися або погоджуватися на загальноукраїнському референдумі. Тому що це питання... Чи занадто це складне питання для загальнонаціонального референдуму? Складне, не складне, знаєте, це дискусія якась в відносних категоріях, вона не має права на життя, тому що це питання долі країни, і це питання громадянина України, який реалізує владу через обрані ним же органи державної влади, включно з парламентом. Керуючи статтею 5 Конституції, де єдиним джерелом влади є народ, це абсолютно нормально, що якісь базові системні стратегічні речі або зміни в державі народ може самостійно погоджувати. Так, ми напевно, будемо далі працювати над змінами виборчого законодавства, але на моє глибоке переконання, для того, щоб прийняти остаточне рішення, думка українського народу мусить бути почута. А стосовно недоторканності, практично усі народні депутати, присутні у сесійній залі, проголосували в той день, це була конституційна більшість. Чи вірите ви в те, що це щиро було зроблено? Адже ми розуміємо, що це лише перший крок, це направлення до Конституційного суду, і до остаточного рішення може так і не дійти.
Я можу свою думку висловити з цього приводу. Незважаючи на те, що я був одним з ініціаторів депутатського проєкту про скасування недоторканності, і незважаючи на те, що я підтримав обидва законопроекти щодо включення їх в порядку денного та відправлення на висновок до Конституційного суду, і незважаючи на те, що я в подальшому буду підтримувати ініціативу скасування депутатської недоторканності, я вважаю, що це хибний шлях, це неправильно. Думка, це неправильне рішення, тому що наявність депутатської недоторканності депутатів, які є представником українського народу безпосередньо в парламентсько-президентській республіці, це в певній мірі засадою того, що держава не сходиться до авторитаризму та тоталітаризму. Тому що на депутатів не може впливати ніяка інша гілка влади. Депутати мусять бути мати повну самостійність в прийнятті рішень. І жодним чином, ані через форми кримінального переслідування, ані через форми якогось іншого юридично-правового переслідування, ані через будь-які формі тиску, на них не може чинитися ніякий вплив в зв'язку з прийняттям їхніх рішень. Саме це забезпечує наявність депутатської недоторканності, але якщо сьогодні є запит українського суспільства, можливо, неправильний, про те, що депутатську недоторканність треба скасувати. Ми, як представники народу, знову ж таки, згадуючи статтю 5 Конституції України, ми зобов'язані це зробити, якщо це рішення буде помилковим, його доведеться виправляти. Але ми спочатку це зробимо. Стосовно подальших пріоритетів парламентської осені, після от ухвалення топ-реформ, якими ви їх бачите? Бюджет. Нам треба розглядати бюджет, і залишається не так багато часу насправді. Добре, що знову в другий рік поспіль уряд Гройсмана вчасно вносить цей законопроект на розгляд парламенту. Це дозволяє депутатам повністю попрацювати над його змістом, менше займатися популізмом, а якщо є якісь ідеї або бачення, якісно удосконалювати цей документ. Що таке бюджет по своїй суті? Це баланс. Це документ, який по великому рахунку керується математичними відносинами. Є доходи, є видатки. І відповідно, замість того, щоб виступати з трибуни, оголошувати якісь нездійснені речі, нехай всі політики, які хочуть його удосконалити, працюють над ним на рівні комітету або на рівні поправок, які вони можуть подавати. Більше трильйона гривень доходи державного бюджету вперше в історії України, відповідні видатки. Мусимо констатувати, що детінізація економіки – шлях, на який був сконцентровано роботою України, починаючи з 2014 року, дає свої вже результати. Саме тому ми бачимо і підвищення мінімальної заробітної плати. Саме в зв'язку з цим ми отримали додатковий ресурс на сплату пенсій. Саме цим ми будемо фінансувати реформи, які проголосовані в Верховній Раді сьогодні. Треба рухатися цим шляхом надалі. Ну, один із головних пріоритетів бюджету залишається все ж таки видатки на оборону. Це профіль вашого комітету, де ви є секретарем. Скажіть, чи обговорювалися на вашому комітеті, зокрема, ті пропозиції уряду, які будуть враховані в бюджеті 2018 року? Ну, мали декілька засідань комітету з цього приводу. Ми направили свої висновки та рекомендації в бюджетний комітет. Щодо сум, які сьогодні виділяються на безпеку та оборону, вони повністю відповідають коаліційній угоді, це 5% від ВВП. Переважно вони фінансуються загальним фондом. Ніяких незахищених видатків в розписі на 2018 рік на оборону не передбачено, як в попередні роки. Наприклад, у нас була ситуація зі спецконфіскацією, яка не була профінансована в 2016 році. Ми мали дуже великі проблеми з роботою державних підприємств, які виготовляють продукцію військово-промислового сектору. В розписі на 2018 рік в комітету нема суттєвих зауважень по великому рахунку по відношенню до роботи уряду щодо документу, який пропонується до розгляду Верховної Ради. Є окремі зауваження по процедурних питаннях, пов'язаних з сектором безпеки, але я думаю, що ми їх зможемо врегулювати. Поясніть, будь ласка, 5% – це ж не лише на армію, це на весь силовий блок. Як ви ставитеся до критики опозиційних сил, які вважають, що це бюджет поліцейської країни? Я взагалі вважаю, що опозиційні сили в Україні є деструктивними в певній мірі. Критика, вона потрібна і має право на життя, але вона мусить бути конструктивною. Що стосується фінансування сектору безпеки і оборони, то війна в Україні ведеться не тільки на зовнішніх фронтах, не тільки на лінії зіткнення, а ще й потужний внутрішній фронт, включно з боротьбою, починаючи з боротьби з корупцією,
Ну і, власне, закінчуючи різними так званими протестними акціями, приклад якої ми спостерігали під Верховною Радою. Уявіть собі, чим це все закінчилось, якщо б не втручалася Національна гвардія чи Національна поліція. Знаєте, ми всі можемо критикувати роботу Національної поліції, Національної гвардії, тільки виключно до тих пір, поки це не стосується особисто тебе. Коли це стосується особисто тебе, всі згадують, де ж наша поліцейська держава, чому вона мене не захищає. Тому, знаєте, краще не доводити до цих ситуацій. Будь-які заходи на профілактику правопорушень, включно через форму розвитку Національної поліції, Національної гвардії, вони є потрібними для того, щоб забезпечити мир всередині і спокій всередині держави. Пане Іване, а на фоні інформації про можливе розкрадання коштів, які передбачені саме на потреби воюючої армії, от у вас, як у народного депутата, наскільки це викликає запитання? У вас є усі необхідні важелі для контролю за цими, за використанням цих коштів? По-перше, законодавча гілка влади, якою є Верховна Рада і представником якої є народний депутат, не має функції досудового розслідування оперативно-розшукової діяльності. Ми керуємося законом про статус про народного депутата, законом про комітети. У нас дійсно є організаційна, законодавча та контролююча функція. Народні депутати на рівні комітетів мають право контролювати видатки бюджету і мають право, так само як будь-який громадянин, звертатися до правоохоронних органів, якщо вони бачать зловживання, пов'язані з некоректним використанням грошових коштів. Ситуація в Міністерстві оборони, на останнє кримінальне провадження, яке зараз розслідує Національне антикорупційне бюро в зв'язку із переплатою 150 мільйонів гривень за дизельне пальне під час закупівлі його в 2016 році. Це провадження було зареєстровано за заявою, яку підписали члени нашого комітету, скерували до Національного антикорупційного бюро, і це є та форма співпраці між законодавчим органом влади, комітетом та, власне, виконавчою гілкою влади, уповноваженим органом, який має право і обов'язки розслідувати злочини, пов'язані з корупцією. Дійсно, на комітеті це питання обговорювалося. Ще в 2016 році ми викликали представники Міноборони, викликали і навіть приходили представники Trade.com.ua, які доповідали на комітет. Комітет був щиро здивований з приводу того, що... Це та компанія, яка виступила виконавцем, так? Комітет був щиро здивований фактом того, що підписаний договір через буквально тиждень після його підписання отримує додаткову угоду, по якому ціна контракту збільшується на 15-16%. За умов ринку, який має тенденцію до зменшення, за наявності спеціалізованого закону, який ми прийняли для сектору безпеки і оборони, де є 6 днів можливості оголосити новий тендер, якщо переможець попереднього тендеру відмовляється підписувати контракт, тому що йому чомусь перестали влаштовувати умови, з якими він йшов на аукціон, ми не можемо логічно пояснити дії Міністерства оборони, чому вони таким чином вчинили. Тому я вважаю, що провадження, яке розслідує Національне антикорупційне бюро, має право на життя. Нехай доводять умисел, нехай доводять інші чинники, тому що 150 мільйонів гривень – це надзвичайно великі гроші. І Верховна Рада створила всі інструменти для того, щоб такі втрати бюджету ніколи не відбувалися. Але якщо вони мають місце, напевно, є якісь складові, які можуть мати кримінально-правові ознаки. Чи правильно я вас зрозумів, що на контролі це буде, на контролі парламентського комітету профільного? Ми не маємо права контролювати органи досудового розслідування, а на рівні політичної відповідальності парламенту і органів, які ми призначаємо, так ми, безумовно, будемо слідкувати за цією ситуацією. Ну і наостанок ще одне питання, яке обов'язково буде розглядати парламент. Це законопроект, який прийнятий в першому читанні, який стосується реінтеграції Донбасу. Ваш комітет також профільний. Які останні новини стосовно його розробки, його вдосконалення? Комітет наразі сьогодні почав роботу над правками, які подали народні депутати. Ми готуємо таблицю до другого читання. На наступному пленарному тижні відбудеться комітет, на якому члени комітету розглянуть пропозиції і вийдуть на погоджений текст до другого читання, який буде пропонуватися в сесійній залі до розгляду. Я теж, власне, подав деякі поправки. Чого вони стосуються? Вони стосуються уточнення окремих диспозицій і відповідальності, і обов'язків, і прав сторін, які беруть участь в реалізації заходів
по забезпеченню національних інтересів, національної безпеки. Це новий правовий режим, який вводиться цим законопроектом, який, можливо, буде застосований замість режиму антитерористичної операції. Тому ми вводимо, я особисто своєю правкою ввожу дуже великий перелік питань, які розкривають взаємодію органів державної влади під час реалізації цих заходів забезпечення національної безпеки та інтересів України під час відновлення суверенітету, територіальної цілісності в Донецьких, Луганських областях. Чи стосуються вони, бодай, опосередковано торгівлі з цими територіями? Таке чутливе питання для політиків. По-перше, питання торгівлі ніяким чином не було врегульовано в законопроєкті, який подавався президентом. Дієслово «торгівля» ви не знайдете в цьому законопроєкті. Депутати, які говорили, що цей законопроєкт впроваджує торгівлі, елементи торгівлі з окупантом, тощо, вони відверто маніпулювали чи навіть брехали. Є дійсно стаття 8, яка передбачає режим контролю переміщення людей, товарів, робіт, послуг, що, власне, відбувається і сьогодні, за відповідним погодженням Кабінету міністрів. Жодна торгівля наразі неможлива. Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення, яке є обов'язковим для виконавчої вертикалі, яка забороняє ввезення будь-яких товарів, які мають походження з тих територій, які сьогодні Російська Федерація називає так званими ДНР, ЛНР. Тому ми не фінансуємо окупантів і жодним чином маніпулювати з цього правду не треба, але ж там живуть українські громадяни, вони потребують медичної гуманітарної допомоги, тому режим переміщення товарів, який буде стосуватися окремих категорій, які потрібні для життєзабезпечення наших громадян на цих територіях, які тимчасово є окупованими, він буде реалізовуватися. Хто його буде погоджувати, це питання дискусії. Я думаю, що комітет визначиться наступного тижня. Пане Іване, ну і на завершення, скажіть, на цій стадії, чи можлива зміна назви законопроекту і включення до неї, зокрема, і згадки про Крим? По-перше, це, знову ж таки, міф, який варто руйнувати. Російська Федерація вже українським парламентом була визнана країною-агресором в 2014 році. Крим був визнаний окупованою територією. Є спеціалізований закон в травні 2014 року, який прийнятий, який називається «Про окуповану територію Російської Федерації АРК Крим». Тому законопроект, який ми сьогодні розглядаємо, називається «Про особливості державної політики по забезпеченню державного суверенітету на тимчасово окупованих територіях Донецьких та Луганських областей». В ньому є згадка про Крим в прикінцевих положеннях. Це, знову ж таки, свідомо політики, які говорять, що там нема Криму. Я не зрозумію, якими мотивами вони керуються. Згадка про Крим реалізована наступним чином, що цей закон діє без шкоди для реалізації суверенного права України на відновлення суверенітету ВРК Крим, звільнення території від російського окупанта тощо. Тому прошу звертати на цю увагу, в тому числі журналістській спільноті, що, перше, це Україна не вперше визнає Російську Федерацію Україну агресором. Тобто відповідні рішення вже є. По-друге, є спеціалізований закон по Криму, де територія визнана окупованою саме Російською Федерацією, і Росія визнана країною агресором. Третє, в цьому законопроєкті є згадка про Крим. Ну і четверте, власне, цей законопроект присвячений тому, що ми визнаємо Російську Федерацію країною-агресором не тільки у зв'язку з окупацією Криму, а в тому числі у зв'язку з розв'язанням війни в Донецьких та Луганських областях. Дякую вам за докладний аналіз як політичної ситуації, так і цієї окремої законодавчої норми. Іван Вінник, народний депутат України, секретар Комітету з питань національної безпеки та оборони, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.